до нас доєднуються ваші колеги. Дарина Заржицька, керівниця Саптомедіа, має бути із нами на скайпі. Є Дарина. Вітаємо вас, Дарина. Слава Україні! Героям слава! Розповідайте, що це за проекти і звідки така дивна назва, і ми додивимося Гаррі Поттера. Щось вона зовсім не корелюється нам ні з переселенцями, ні з переселенками. Звідки така ідея? Ну, щодо ідеї проєкту, то десь ще в серпні до нас звернулася Галина Балабанова з освітнього хабу «Халабуда». Вона прийшла і каже: «Слухай, ми починаємо такий проєкт «Дісар'єднання». Хочемо якось підтримати тих активістів і активісток, які релокувалися з тимчасово окупованих територій або з територій, де ведуться активні бойові дії, до Львова. І одна з основних потреб – це те, що люди на новому місці, вони потребують інформаційної підтримки. І от в них вже є якісь там перші свої успіхи, тому що це, власне, не лише йдеться про продовження життя, це йдеться про продовження своєї громадянської активності. І Галина каже: давай зробимо щось таке, щоб надати якогось інформаційного імпульсу, інформаційної підтримки, аби більше людей дізналися. І оскільки в нас основний фокус наразі в створенні контенту – це є подкасти, то ми відразу почали думати над подкастами. Але цей сектор в Україні зараз дуже розвивається, і нам не хотілося, знаєте, робити якісь там чергові інтерв'ю чи просто розмовні ток-шоу, тому що от Алевтина почала говорити, що вона давала вже багато інтерв'ю і різним виданням, і міжнародним, і національним. І нам хотілося зробити такий продукт, який би для наших героїнь та героїв не став одним з чергових інтерв'ю, і так само для слухачів і слухачок не став черговим якимось продуктом, який вони послухали, а зробити щось особливе. І ми подумали про те, що ми давно вже хотіли спробувати свої сили в аудіосеріалах, у нас були різні ідеї, все ніяк не могли їх реалізувати, то чому б не зробити аудіосеріал про тих, хто переїхали з Приазов'я до Львова? У нас дві героїні з Маріуполя, героїня та герой із Бердянська. І, власне, серіал, він побудований таким чином, що в першому епізоді ми знайомимося зі всіма цими людьми, допомагає нам в цьому нараторка Таня, яка наче каскарка закручує історію, ми дізнаємося про якісь хобі, або, наприклад, про професійний бекграунд, як в випадку з Алевтиною, про її роботу на маріупольському телебаченні, або там Галя Балабанова розповідає про те, як вона фотографує, Ксенія та Кирило розповідають про своє захоплення акройогою. І далі в нас йде другий, третій епізод, де ми маємо можливість послухати про життя цих чотирьох людей до 24 лютого. Наприклад, Алевтина в другому епізоді, я працюю на MTV, вона розповідає про маріупольське телебачення, про свої проєкти і про Маріуполь, який вона так сильно любить. І третій епізод, він якраз нам розкриває назву, і ми додивимося Гаррі Поттера, тому що це історія освітнього хабу «Халабуда». Я тільки почну цю історію і змотивую глядачів та глядачок прослухати весь серіал. Початок історії такий, що коли почалася облога Маріуполя, і там не було зв'язку майже відразу, умільці освітнього хабу «Халабуда», вони почали шукати спосіб, як виходити на зв'язок. Мережу мобільну не вдалося налаштувати, але вдалося якось там налагодити телебачення. Оскільки в той момент в освітньому хабі «Халабуда» вже збиралося дуже багато людей, волонтерів та волонтерок, то в якийсь момент стало зрозуміло, що телебачення тільки шкодить ментальному здоров'ю, тому що люди не можуть відійти від новин, вони десь в перші дні втратили і не розуміють, а чому єдиний марафон, що взагалі відбувається. І в «Халабуді» ввели таке правило, що тепер в нас 2 години зранку телебачення і 2 години ввечері, щоб ми були в курсі справ, але разом з тим продуктивними. І ось поміж тим постало питання, що ще дивитися, окрім телебачення. Із завантажених фільмів на флешці був лише «Гаррі Поттер», тому що в «Халабуді» це була традиція в часі різдвяних свят дивитися «Гаррі Поттера». І «Гаррі Поттера» з ними дивилися в тому числі і військові. І Галя розповідає дуже цікаво, як військові реагували на Гаррі Поттера. І, власне, з цього і походить назва цього аудіосеріалу. І ми додивимося Гаррі Поттера, тому що вона поєднує в собі те, що було до 24 лютого 2022 року, те, що є зараз, і ті сподівання на наше краще майбутнє. Ну, ви так розповідаєте, що нам вже самим захотілося послухати цей аудіосеріал. Тоді вже, як сказали, кажіть Б, де його можна знайти, і чи можна вже слухати, чи ви вже завершили роботу?
Звичайно, ми завершили роботу. Всі 6 епізодів є доступними, тобто там фабула повна. Ми закінчуємо тим, як нашим героїням та герою живеться у Львові, як вони знайшли себе, що вони зараз роблять. Наприклад, я не пам'ятаю, чи здається в 6 епізоді, але Втина навіть проводить екскурсію Маріуполем, але у Львові. З цього починається епізод. Слухати подкаст можна на будь-якій зручній платформі із подкастами SoundCloud, Apple Podcast, Google Podcast, Megogo, Spotify, а також на YouTube Septo Media. Якщо вам зручно, також заходьте, слухайте. 6 епізодів, і як я вже говорила сьогодні в радіоефірі, я дуже сподіваюся і вірю в те, що буде 7-й, буде 8-й, і ми їх запишемо в українських, в Бердянську та Маріуполі. Мені щойно спала на думку, думка, вибачте за тавтологію, що ці аудіосеріали і змогли би послухати слухачі Радіо Перше. Тому чекайте на дзвінок від наших працівників, будемо домовлятися про трансляції. Дякуємо вам за таку натхненну розповідь. Дарина Заржицька, керівниця Септо Медіа, про новий аудіосеріал «І ми додивимося Гаррі Поттера», про тих людей, які вибралися з Приазов'я, яким довелося звідти, на жаль, втікати від подій війни, але вони себе реалізували і надихають інших переселенців і переселенок рухатися далі. Я також подякую Дарині дуже-дуже швидко, тому що можливість долучитися до цього подкасту, вона стала буквально сеансом терапії, була можливість висловитися, була можливість розповісти про рідне місто і стати частинкою цього чудового аудіосеріалу. Дарина, ти робиш велику справу. Дякую Галі Балабановій за те, що познайомила і створила таке дуже комфортне середовище для спілкування у Львові. Тепер, ну, знаєте, тепер це не просто місто для мене особливо, а тепер це місто, де хочеться робити щось на користь України, рідного Маріуполя і Львова. І залишається сказати слава Україна, Дарину, і побачимося в ефірах ще.